Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми говоримо про те, що може статися з кожним. Сьогодні наші експерти розкажуть, чому в інтернеті купувати не лише зручно, а й небезпечно. В інтернеті вже з'явилися навіть спеціальні соціальні групи, в яких йдеться про «кидал на гроші». Так їх називають між собою блогери. Але це не зупиняє шахраїв. Вони вигадують нові паролі та явки. І знову ошукують людей, знаходячи нові психологічні прийоми. Вдумайтеся, що лише за кілька тижнів в області сталося 10 шахрайств. І це лише тоді, коли люди звертаються до правоохоронців. Примітно, що у халепу потрапляють навіть молоді люди, впевнені користувачі інтернетом. Я розмістила оголошення на сайті OLX по продажі фотоапарату. Тривалий час він просто повисів на сайті, там писали, пропонували щось, підходящого варіанту не було. Одного вечора, це було певного числа, мені зателефонувала людина, представилася, що начебто вона фотограф, їй дуже сподобався мій фотоапарат, чи буду я згодна переказати його через нову пошту, а він мені перекаже кошти. Оскільки я вже усвідомлювала, що такі випадки шахрайські бувають з карточками, переказами, я відмовила у цій послузі, сказала, що я можу лише передати фотоапарат з рук в руки і за налічні, за реальні гроші, розрахункові гроші. Ця людина спочатку відмовилася, десь хвилин через 10-15 вона мені перетелефонувала, що все ж таки вона хоче дуже мій фотоапарат, що йому дуже він потрібен. І ми зійшлися на ціні, яка влаштовувала нас обох, і дуже він мене просив, щоб саме сьогодні я йому його переказала. І він знайшов людину, яка є його знайомою, і начебто вона подивиться фотоапарат і передасть мені гроші. Ми домовилися про місце зустрічі, коли я туди підійшла, прийшла його знайома. І отут почалось саме цікаве, бо буквально кожних пару хвилин, секунд вони мені просто почали надзванювати на телефон. Тобто на протязі хвилини я мала показати фотоапарат, розказати, надати всю його, про нього інформацію. Відповідно, це нереально фізично, бо я тільки починаю доставати, мені телефонують, тільки я його починаю включати, мені телефонують. От вони мене таким чином просто квапили постійно. І коли я вже попросила, що дайте мені час показати людині, вони вже там начебто трошечки заспокоїлися, але все одно це метушня, вечір був, було трошечки так, місце страшно було. І коли вже він, начебто дівчина подивилася, влаштовувала, людина домовилася, що вона мені буде перекидувати гроші. Угу. Давайте одразу номер карточки. Я, звісно, якось не домовлялася, але якось виглядало воно реалістично. І дуже швидко. Це було саме кваплення. І через то я дістала карточку, продиктувала номер карточки. Угу. На протязі хвилини мені прийшло на карточку повідомлення, що гроші мені зараховані. Угу. Єдине, на яке я не звернула увагу, що номер був не Київстаровський, не інших операторів, але на сьогоднішній день, як я знаю, це Інтертелеком. Угу. Що не попадається часто на очі такі номера. А так як я приватівськими послугами не користувалася часто, не звернула увагу, що номер не відповідає дійсності. І, відповідно, не перевірила. І одразу побігла на маршрутку, віддавши фотоапарат дівчині. Але коли я вже сіла в маршрутку, я зрозуміла, що смс-ка не відповідає дійсності. Бо на перший погляд це було дуже чітко, зрозуміло, але були багато помилок, які Приватбанк просто не пише. Коли я доїхала до першої зупинки, де банкомат є, я перевірила рахунок, а на рахунку грошей не було. Почала дзвонити тій людині, вона мене почала переконувати, що це неправда, що він переказав гроші, що вони, напевно, що там десь не спрацювало, що чекайте, будуть дзвонити. Я прийшла додому, очікуючи, що це все ж таки це мене не розвели на цьому. І почала дзвонити своїй сестрі, щоб вона мене забрала, завезла на місце, де я передала фотоапарат, надзвонювати цій людині. Вона мені казала, що ми фотоапарат віддамо, все чесно, що... але просто коли я сказала, що я вже їду, телефон вимкнувся. До мене тільки надходили смски, що вони вже добралися до мого приватбанківського кабінету. На цьому, на жаль, історія закінчилася плачевно для мене, бо фотоапарату вже немає.
Саме от найбільше, що лякає, що вони вводили у стресовий стан. Вони намагалися от постійно мене квапити, збивати з пантеличеність. Плюс домовилися в такому місці, де немає камер. І взагалі намагалися мене так от відвести у більш темний куток. І ці всі моменти, от саме от під стрес, коли людина ще хоче свою вигоду в цьому теж бачить, вона цього не помічає. Чому не перевірила рахунок, взагалі не пояснити. От, мабуть, що таке відчуття, що в мене на руках були гроші, і я швидко тікала, бо ж місце не найкраще для того, щоб там зустрітися з грошима з кимось. От. І перевірила смс-ку, начебто все нормально, а в реальності потім побачила помилки. Це просто, людська необізнаність, квапливість от зіграли таку жарт. Не потрібно, як то кажуть, сильно довіряти, а просто перевіряти. Потрібно весь час перевіряти, намагатись запам'ятати людей, взагалі ходити на такі зустрічі з знайомими, з родичами, просто щоб для підтримки. І завжди робити це вигодою для себе, щоб не підлаштовуватись під покупця, який собі шукає місце, час. А щоб це було спокійно для себе, так, свої умови, так. Як не стати жертвою шахрайств? Які існують види шахрайств? Розкажіть нам, будь ласка. З розвитком інформаційних технологій виникає безліч нових видів шахрайств. Найпоширенішим видом шахрайств є це недотримання умов купівлі-продажі товарів через мережу інтернет. Там на різного роду дошках оголошень, соціальних мережах і тому подібне. Як не стати жертвою даного виду шахрайств? Необхідно дотримуватися там звичайних правил, основним з яким це є те, що користуватися лише відомими веб-ресурсами, і не перераховувати грошові кошти, не отримавши того чи іншого замовленого товару. Тобто, щоб убезпечити себе від вказаного виду шахрайства, зараз служба доставки наділені такою послугою, як накладний платіж. Тобто, в будь-яких випадках дотримуватися, використовувати вказану послугу. Якщо ви вибрали той чи інший товар в невідомого вам продавця, вам краще за все його перевірити в мережі інтернет. Тобто, якщо ви користуєтесь невідомим вам інтернет-ресурсом, ви можете дане домен ім'я даного веб-ресурсу перевірити, так як в пошукових системах. Буде підтвердження користувачів, які вже дійсно користувалися даним інтернет-магазином і залишили якісь позитивні чи негативні відгуки. Також ви можете перевірити інформацію про того чи іншого продавця, зокрема банки, реквізити банківських рахунків, номера карткових рахунків, номера мобільних телефонів, які пропонуються для зв'язку з тим чи іншим інтернет-магазином безпосередньо на веб-ресурсі департаменту кіберполіції. Тобто, домене ім'я даного ресурсу являється це cybercrime.gov.ua. На даному сайті створено перепосилання, так зване StopFraud, перейшовши по якому ви зможете перевірити, чи добросовісний покупець, чи ні. Наступним видом шахрайств, який також є останнім часом, буває стрімкого розвитку, це дистанційне зняття грошових коштів шляхом виманювання реквізитів, карткових рахунків. Пов'язано це з тим, що при виставленні того чи іншого товару на веб-ресурс, там, на дошку оголошень, інтернет-продавець вказує свою ціну орієнтовно. Після чого через деякий час телефонує до нього шахрай, повідомляє те, що він зацікавився даним товаром, грошові кошти, пропонує йому перерахувати на картковий рахунок, але для цього йому необхідно знати сам номер карткового рахунку, що й робив в подальшому продавець даного товару. Згодом після вказаного дзвінка там, за годину, за дві, здійснюється дзвінок з іншого номеру телефону, з якого, як зазвичай, телефонують також шахраї, але вже представляються працівниками банківської установи. В подальшому вони повідомляють, що на ваш рахунок надійшли грошові кошти. Для їхнього зарахування необхідно повідомити вказану комбінацію з певних цифр з рахункового рахунку. Зокрема, вони вимагаються термін дії карти, CVV-код, який зазначений на звороті карти. Останнім часом також набув вид шахрайства, так званий вішинг. Тобто шахрайство, яке полягає в зборі інформації, таємний збір інформації шляхом спам-розсилання смс-повідомлень. Тобто ті ж самі смс-повідомлення, ви виграли автомобіль, перейдіть на сайт, на той чи інший веб-ресурси, переконайтеся в те, що ви дійсно стали виграшним, але для отримання автомобіля вам необхідно здійснити там
певний перерахунок грошових коштів на ту чи іншу грошову картку, так мовити, пенсійний збір, військовий збір і тому подібне. Тобто це як зазвичай… Вже має насторожити. Так, це вже одразу ж повинно засторожити те, що ви стали виграшним власником автомобіля. І такий вал шахрайства виникає в інтернеті, зокрема, як фішинг називається. Суть його полягає в тому, що інтернет-шахраї створюють веб-ресурси, які зовні нагадують веб-ресурси різних банківських установ, тобто того чи іншого банку. Близькі до оригіналу. Да. Тобто ви вводите домене ім'я і можете буквально помилитися в одній-двох літерах, і у вас вибі, такий же самий ідентичний веб-ресурс, на який ви переходите. Зокрема, це може бути соціальна мережа, зокрема, це може бути банківська основа і тому подібне. Обложка буде ідентична тому веб-ресурсу, на який ви заходите. Щоб не стати жертвою вказаного шахрайства, ви не повинні уважно передивлятись домене ім'я. Якщо ви заходите на банківську установу, ви повинні безпосередньо переглядати всі літери, які ви вводите, щоб ви дійсно перейшли на той чи інший веб-ресурс. Якщо ви переходите на інший веб-ресурс, ви бачите, що на екрані монітора з'являється ідентичний вказаному бажаному вам ресурсу, ви ні в якому разі не вводите свої персональні дані, адже вказані персональні дані не відвантажуються безпосередньо на сервер, бажаного вам ресурсу відвантажується шахраям, які в подальшому вказана інформація може бути використана відносно вас для заволодіння грошових коштів чи іншої інформації. У випадках, якщо хоча б продається щось через інтернет, бажано не давати номер телефону, який прив'язаний до банківської карточки. Це дуже рятує. Так. Адже це для них прямий доступ, вони можуть і надзванювати, і заблокувати карточку, можливості на сьогоднішній день просто величезні у них. І схеми у них різноманітні, вони знаходять підхід до кожної людини психологічно. Тобто вони психологи? Вони дуже якісні психологи, туди би хто, напевно, що не береться. Особисто знаю, що у моїх знайомих були випадки, коли дзвонили, писали смски, що ви виграли там, наприклад, автомобіль, що вам потрібно заплатити за страховку. Люди виявилися більш свідомішими, вони перевірили інформацію, виявилося, що це не справжнє. Були випадки, коли у знайомих з закордонних автомобілів знімали закордонні номери. Теж просили переказувати гроші, обіцяли, що це останній раз, але, повірте, це зовсім не останній раз. Є таке, що це більше 2-6 разів. Постійно, я не знаю, мабуть, такі ситуації, люди просто на межі чи бідності, чи відвикли щось до гуманного людям, але вони знаходять будь-які можливості. Не брізгують нічим. Принаймні, для мене це дуже великий життєвий урок, і я запам'ятаю, і усім буду розповідати, щоб просто були обачніші, обережніші, свідоміші і інформовані.